Інформація, яка з'явилася годину тому, бойовики підірвали новий термінал Донецького аеропорту, частина перекриття другого поверху обвалилася. Про це відомив радник президента Юрій Бірюков. За його словами, багато бійців поранені. Проте, за словами Бірюкова, до аеропорту прийшла, цитую, як він пише, вражаюча підмога. Щойно надійшли погані новини з Донецького аеропорту. Як повідомляє радник президента Юрій Бірюков, терористи підірвали перекриття однієї з будівель литовища на другому поверсі. Уламки впали на кіборгів багато поразів. В Донецькому аеропорту бойовики підірвали перекриття між поверхами. В новому терміналі під завалами зараз кілька десятків наших солдатів, багато поранені. Зв'язку з ними майже немає. Речник АТО Леонід Матюхін повідомляє, що наші бійці утримують позиції. Сьогодні около 14 часов дня сепаратисти під прикриттям димових шашек произвели подрыв перекрытия между первым и вторым этажами. Часть наших бойцов оказалась засыпанными под завалами, часть ранена. После этого была предпринята попытка штурма. Штурм был отбит теми ребятами, которые остались на своих постах. Ребята постепенно выходят из-под завалов. Есть раненые, к сожалению, есть погибшие. Один достоверно погибший на 14 часов дня. С нового терминала там залишилися щеблин наших около бійців. Залишилися. Там є такі ділянки, на яких зв'язок лови. Дуже дуже тяжко. Ну і як поранений? У мене, легені опалені газом. У нас півтори доби травили газом. Я не знаю, що там рухнуло, але там завалився, термінал завалився. Поснула тихим сном, тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека. Я встаю, запалюю свічу, тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче рясь. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас.